І як же все ж таки розмножується вовчок? І, до речі, спочатку це було лише самозапильна культура. Тобто на початку свого існування вовчок, рослина вовчка запилювала на 100% сама себе. І тому мутація була, і поява нових рас, була дуже повільною. Тобто фактично ми мали нові раси лише кожні 20, 30, 40 років. Але з часом, через деякі мутації, з'явилася така річ, як перехресне запилення. Тобто сьогодні рослини до 20% насінин на рослині вовчка сьогодні з'являються шляхом перехресного запилення. Але перехресного запилення не тільки з рослинами одного виду, але й з рослинами сьогодні різних видів та родів. Тобто сьогодні рослина вовчок соняшниковий, вона сьогодні може запилитися з тим, що є, що живуть як на коноплях, як живуть сьогодні на пасльонових і на багатьох інших. І в останні роки, останні там 5-7 років, до 1% всіх насінин з'являються шляхом апоміксису. Що таке апоміксис? Апоміксис фактично це розмноження не статевим шляхом, це розмноження шляхом кланування. Тобто фактично сьогодні рослина вовчка розмножується трьома шляхами, і третє це фактично вона сама себе клонує, а в результаті клонування виникає дуже велика кількість генетичних відмінностей, генетичних збоїв. І це дає шлях до мутації. Деякі з цих мутацій сьогодні йдуть неуспішні, а деякі йдуть вкрай успішні. Фактично, розмножуючись трьома шляхами, перехресне запилення дає можливість створити нові види, самозапилення дає можливість призводить до інсульту. Що таке інсульт? Це коли багаторазово рослина себе запилює, вона посилює якийсь ефективний ген. І третє – це апоміксис. Фактично, це мутація. Ось чому сьогодні фактично ті раси вовчка, які, про які ми кажемо, що є турецькі, є іспанські, вони є локальні. Сьогодні навіть ми можемо говорити про те, що раси є локальні у кожній області в радіусі 200 кілометрів. Тому що окрема популяція йде по своєму шляху розвитку і окрема популяція продукує найбільш успішні рослини. Які на сьогоднішній день є види стійкості соняшнику до вовчка соняшникового? Перший вид стійкості, тобто які є механізми, якими шляхами соняшник захищає себе? Перший вид стійкості, він був на сортах стійких до раси А. Фактично, являв собою здуття на кореневій системі за рахунок того, що була під час, коли рослина відчувала, що гаусторія проникає в її тканини, посилювалася дія коритар деревини, з'являвся нарост і вторинні тканини, і гаусторія не мала можливості проникнути до провідних шляхів. А отже, гаусторія втрачала енергію, і за рахунок цього насінина погибала. Друге вид стійкості, він був притаманний вже до сортів та гібридів стійких до раси Б. Оскільки насінині вовчка для проростання потрібні виділення соняшникові ексудати, це є пусковий механізм, то були виявлені сорти дикі соняшнику, які мають інший склад хімічний ексудатів, а отже, вони не провокують насіння соняшнику до проростання. Це було характерно до гібридів стійких до раси B. Третій механізм – це так званий механізм надчутливості. Він присутній не тільки в стійкості до вовчка, але й до хвороб. Що собою являє надчутливості? У місці проникнення гаусторії у корінь, клітини, що контактують з тканинами гаусторії, вони гинуть. Тобто, фактично, це тактика виженої землі, так? Коли хтось наступає, хтось відступає, і той біля себе вижигає всю землю. Так само роблять і рослини, ви бачили це на листях рослин, коли, наприклад, біля місця, де з'являється ураження грибковим захворюванням, з'являються так звані некротичні плями. Те саме виходить і на корені. Це так само було виявлено і гібридів і до раси B, і до раси C. І сьогодні найпоширенішим механізмом стійкості четвертим – це сьогодні стійкість до гібридів до раси С та далі. Це так звана лігніфікація або виділення лігніну. Що таке лігнін? Лігнін – це речовина, яка змушує
тканини рослини ставати твердими. І в місці проникнення рослина виділяє на судину лігнін, і фактично гаусторія не має можливості пробити цей шар лігніну. Ось як воно виглядає. Це насінина, це проростання гаусторії, і фактично вона доходить до стінки судини, а тут вже є процес лігніфікації. Да? І все, і тут вона не має можливості далі проникнути. А про ту фотографію я вам казав, тобто ось ми бачимо, що тут гаусторія проникає, але тут вже клітини починають гинути. Тобто фактично в цій зоні за деякий час буде омертвівша зона, і гаусторія не буде мати можливості проникнути далі. Окрім такого поняття, як стійкість до вовчка, є таке поняття, як толерантність. Що таке толерантність, якщо ми кажемо взагалі? Толерантність – це можливість рослини нормально рости та розвиватись при певному рівні ураження певними видами хвороб та шкідників. Тобто сьогодні, окрім того, що деякі гібриди, вони можуть розвивати, можуть боротися ефективно з вовчком, а деякі можуть існувати навіть при тій умові, що на його коріні вже паразитує деяка кількість рослин вовчка. Умовно в світі сьогодні за різними істочниками поділяють ці гібриди на чутливі, помірно чутливі та мало чутливі. Бачимо приклад. Тобто якщо врожайність чутливого, помірно чутливого та мало чутливого гібридів отака, коли вони не уражені вовчком, то під час ураження, наприклад, коли на одній рослині маємо до 8 особин вовчка, врожайність знижується у чутливих на 22%, у помірно чутливих на 15%, у мало чутливих лише на 10%. Якщо збільшується кількість рослин вовчка до 20%, то втрати вже набагато суттєвіше, але знову ж таки, мало чутливі втрачають лише 50%, а чутливі вже 72%. І це дуже суттєве питання, але більшість компаній сьогодні селекційні, більшість компаній насінових, вони акцентовані лише на те, що є стійкі та нестійкі, і не піднімають це питання, бо, ну, на жаль, дуже мало досліджень в цьому. Ну, всі ми знаємо, що така проблема є, але дуже мало хто з нас замислюється про те питання, як поширюється вовчок. І я вам скажу відверто, що головним переносчиком цієї проблеми є ми з вами. І головною причиною, чому вона так швидко розширюється і так розвивається, є діяльність людини. І все ж таки, як як проходить, по-перше, у вас на полі поширення вовчка. Дуже часто я чую від людей, що кажуть, в мене вовчку не було, ніколи не було, і тут раптом він з'явився. А це пов'язано з тим, що фактично для того, щоб вовчку повністю захопити поле, потрібно 4 цикли сівозміни. Що таке цикл сівозміни? Це фактично ваша сівозміна. Але коли у вас сівозміна соняшник по соняшнику, то ви ці 4 цикли проходите за один рік, за 4 роки. Коли ви маєте сівозміну, то цей період у вас трохи розтягнуть по часу. Тобто на першому етапі у вас є лише поодинокі рослини, уражені вовчком. Лише поодинокі. Ви їх, навіть якщо ви обійшли поле все вздовж і поперек, ви їх не знайдете. На другий цикл, ви вже маєте локальне ураження на відстані до 10 метрів, до 5 метрів навколо тієї ураженої рослини. Тому що фактично насіння легке, воно далеко не переноситься, і воно перенеслось в радіусі 2-3 метрів. Але ви вже маєте збільшення зони. І ви не помічаєте ці втрати врожаїв, тому що ви не ходите по всьому полю, у кожний клаптик ви не обходите, а може хтось обходить. Третій цикл – це вже коли ви помічаєте, що у вас є ця проблема. Це вже коли ці зони мають не локальний, а дуже великий характер. Вони збільшені, вони мають площу там, до 200-300 квадратних метрів, але знову ж таки, ще не все поле ушкоджене. І четвертий – це коли ви вже повністю все поле практично уражене вовчком. Всі, хто бачив вовчок на полі, всі знають, що воно не розвивається суцільно. Фактично це плями, які там на полі є, там на полі є, там на полі є. Але спочатку вони мають дуже локальний характер. І все ж таки, як поширюється вовчок? Головний шлях, і сьогодні, до речі, це підтверджено багатьма світовими дослідженнями, що головним шляхом поширення є діяльність людини. Чому? Тому що сьогодні ми з вами
збираючи соняшник, фактично на колесах своїх комбайнів, ґрунтообробної техніки, техніки, що перевозить зерно, фактично перевозимо насіння з одного поля на інше. Ми допомагаємо насінню гучка мігрувати, тому що воно вітром не переноситься більше, ніж на 10 метрів. А ось технікою воно може перенестися на 10, 100, 200 кілометрів. Якщо це наймані комбайни, які навіть не продуваються, да, але вони на своїх колесах мають це насіння вовчка, вони переносяться по всій Україні. Друге, і це ґрунтообробна техніка, тому що також багато хто використовує найману ґрунтообробну техніку, і ця сама техніка привозить вам на поле вовчок. Як з цим боротися? Ну, по-перше, це обов'язково мити колеса техніки, яка приїжджає до вас, де проводити санітарну обробку. Друге, це якщо у вас вже є ця проблема, і це є ваша, а ви проводите всю обробку власною технікою, то якщо це, наприклад, соняшник, то спочатку обирати поля, що не уражені не уражені лучком, потім уражені. Так само намагатися, я розумію, що є срок, я розумію, що є терміни там якихось операцій, але намагатися проводити всі операції спочатку на полях уражених, потім на полях неуражених. Ну і обов'язково проводити санітарну обробку. Це головна запорука. Друге, це перехід вовчка з інших культур. Ми з вами говорили на початку, що вовчок прийшов на соняшник із полини. Але він нікуди не подівся. Він так само сьогодні живе на полині, він так само сьогодні живе на коноплі, він сьогодні живе на посльонових рослинах. І фактично сьогодні, коли ми маємо на полі, навіть не маємо соняшника дуже часто, але маємо забур'янені поля, і в нас багато полинів, у нас багато там конопель росте дуже багато в нас диких, то з цих конопель вовчок переходить на соняшник. Що ми можемо в даному випадку зробити? Це обстежувати ці поля, обстежувати регіони навколо полів, знаючи, якщо у вас є вже ця проблема, і намагатися з ними боротися. Це друге. Ну і третє, це висівати сертифіковане насіння. Я не скажу вам, що насінням дуже сильно переносить вовчок. Ні. Тому що якщо ми з вами порівняємо розмір рослини і висоту кошика, то, як правило, на насіння воно не зачіпається. Але все одно є невеликий відсоток того, що буває, особливо це буває з насінням турецького походження, що вовчок турецьких популяцій переходить до України. Тому треба тільки сертифіковане насіння, тільки насіння, що пройшло карантинний контроль, якщо це ми кажемо про імпортоване насіння. Які сьогодні в світі є додаткові заходи, які є варіанти боротьби додаткової, боротьби з соняшником? Сьогодні я вам не кажу, що це є сьогодні панацея, тому що, на жаль, сьогодні панацеї від вовчка в світі не існує. Сьогодні не існує реального 100% рецепту, як оборотися з вовчком. Ніхто сьогодні цього не знає. Ще одна з тем, яку в нас дуже люблять підіймати дуже багато селекційних компаній, насіннєвих компаній, це те, що можна висівати так звані рослини-пастки, да? Що насіння кукурудзи в нас провокує раси вовчка до проростання. На жаль, в Україні таких досліджень не ведеться, але такі дослідження ведуться в Росії, в Німці, великий дослідний селекційний інститут в Краснодарі в 2012 році. Що ми тут бачимо на цьому слайді? Тут ми бачимо назви різних гібридів кукурудзи, які були висіяні на дослідному полі. Тут ми бачимо контроль. Це сорт соняшнику, який вражається фактично всіма расами, що були на тому полі вовчка. Що ми бачимо тут? Ми тут бачимо раси вовчка з різних регіонів в одному полі. Ми бачимо, звідки вони були зібрані, ви бачите тут. І ось ви бачите, що сам сорт уражався цією расою 196, це було проведено, дослідження були спочатку на полі, а потім були проведені в лабораторній камері. І ось ми бачимо різні гібриди кукурудзи. Ми бачимо, який гібрид провокував яку кількість насіння вовчка до проростання. Тобто, ну фактично бачимо, що якщо перша раса, да, проростала тут на 100%, то, наприклад, тут гібрид Арубас провокував 80%. Ну, бачимо. Тобто не всі гібриди кукурудзи однаково провокують насіння вовчка до проростання. І дуже багато є досліджень на цю тему і іспанських, і є дуже багато італійських досліджень. Тобто не можна сьогодні сказати, що якщо ви сієте кукурудзу, то вона вам все питання знімає. Не знімає вона питання. Вона лише частково провокує якусь частину, і все в залежності від гібриду.
Далі, сьогодні дуже багато хто каже, хлопці, та сорго ж провокує, та соя ж може бути рослиною, яка провокує насіння вовчка до проростання. Знову бачимо сьогодні сорго зернове, сорти гібриди і бачимо ефективність. Да? Тобто, якщо на контролі проростала така, була отака от кількість рослин, то ось ми бачимо, яка була на сорго. Знову ж таки, сорго не панацея. Так, це один з варіантів, які можна вирішити. Але це не зніме вам, ну, по-перше, питання на 100%, по-перше, тому що все ж таки ви сієте ці культури широкорядним способом, а насіння вовчка проростає з відстані до 5-10 мм. І коли ви сієте на 70, все одно у вас в міжрядді все насіння вовчка залишилось. Далі пішли. Озіма сурепа, ярова, горчиця, знову ж таки. Фактично, взагалі вони не провокують насіння до проростання. Не соя, ні кліщевина, ні льон. Вони не провокують насіння, вони не є господарями і вони не цікаві вовчку. Використання технології Clearfield дозволяє сьогодні також контролювати сьогодні популяцію вовчка. Як вже сказав пан Ігор, що вперше було відмічено в Канзасі, з неї знайдено гібриди сійки, до собу виявлений дикий сорт сонячних листяків, до гербіциду групу імідазоліноні. У 2000 році вперше в Європі до імбредної лінії H26, це лінія, до речі, сербської селекції, селекціонером Маліджою був, стійкість була прищеплена до звичайної лінії. Ну, і в 2002 році цей гібрид з'явився і вже він був зареєстрований у 2003. Ще одним з шляхів, як можна боротися з вовчком-соняшником, сьогодні за даними іспанських селекціонерів, російських дослідників, це є можливість осінніх висів соняшнику другого покоління, будь-якого насіння, яке сьогодні не стійке до всіх рас вовчка, суцільний посів. Тобто фактично ви сієте соняшник на зелений пар, сієте суцільним методом, воно максимально провокує до проростання рослини вовчку і фактично після цього ви просто знищуєте цей посів. Тобто це, по суті, є ефективним методом, коли ви робите провокаційний посів некондиційним соняшником, просто насінням, яке має схожість і яке сьогодні виділили той самий ексудат. Також, за деякими з даних, технологія no-till дозволяє частково знімати питання по вовчку. Чому? Тому що сьогодні, коли ми з вами говоримо про оранку, то фактично сьогодні оранка, то є консервування насіння заразих. А воно сьогодні може жити в ґрунті до 20 років. Тобто, що ви фактично зробили? Фактично, перегравши верхній пласт ґрунту, ви захистили насінину від несприятливих погодних умов, від посухи, від прямих від попадіння прямих сонячних променів. І все. Тобто, фактично, ви її не знищили, а ви її захистили. Тому, як один з варіантів сьогодні боротьби з вовчком-соняшником, є може бути ноутіл. Але сьогодні це не панацея, це як один з варіантів, коли у вас сьогодні інших шляхів немає. Тому що ноутіл сам по собі має дуже багато недоліків, і не всім, і не скрізь він підходить. Але сьогодні ноутіл теж сьогодні є як варіант, який можна використовувати для боротьби з вовчком.